Полтавщина. Тут їли різні страви, і все з полив'яних мисок, і саме гарні приправи з нових кленових тарілок. 5 казанів стояло юшки, а в 4 були галушки. Був борщ до шпундрів з буряками, а в юшці – потрох за ложками. Це хто? Це між Іван Котляревський. Красиво. Ходімо жрать. Все, що зараз коїться зі мною, це просто феноменально. Ми їхали сюди автівкою, йшли полями, продирались через хащі. І все, щоб показати вам легендарну Полтавщину. Сьогодні ми відкриємо питання по галушкам. Ми подаруємо вам галушка-гайд. Галушки звичайні, боли з галушками, борщі з галушками і так далі. Галушки! Після цього ми закриємо питання по кращій шаурмі та іншому стрітфуду Полтави. Чебуреки з вишнями. Королева сала на ім'я Галя, у яку ви закохаєтесь. Ми навіть проведемо першу в світі шашличну олімпіаду. Це смачно. Ми покажемо сучасні полтавські смаколики. Що, наприклад, їдять у Верхолах, а що таке карбонара по-полтавськи? Де в місті краще мармурове м'ясо? Але ще цікавішим буде те, що ви не куштували ніколи. І це проблема. Бо лизень, шпундра, качана каша, медовий шулик із теплим молоком – це нереально смачно. І це має спробувати кожен українець. Ви офігієте, чесно, бо Полтавщина – це скарб. Наш з вами український скарб. Смачного перегляду! Полтавщина вражає. Любі друзі, а ви знаєте, що кайф цього регіону полягає в тому, що смаколики починаються задовго до обласного центру. Ти тільки-но проїхав 250 кілометрів від столиці по трасі Київ-Полтава, до самої Полтави ще 100 кілометрів, а на тебе вже чекає легенда – культове придорожнє кафе у сестер. Ось воно, моє хороше. Паркуємось і вперед. У сестер то така собі саморобна фортеця на трасі. Виноград тут в'ється по арках, клумби квітучі навколо, монументи строкаті, альтанки усамітнені, спокусливе меню, яке тримає якийсь перекошений мужик, тераса з кованими меблями, вірші Котляревського на вході. Коротше, так неозброєним оком можна і не зрозуміти, що це гастрономічна ікона. А всередині руральні мурали, рушники булави, барельєфи, бубліково-самоварні інсталяції, вітражі, відзнаки грамоти, колекція фото визначних відвідувачів. Ось тут пан Зеленський був, і пані Дорофєєва, і Кузьма Скрябін. Ба більше, тут навіть цілий магазин в ресторані є. Так, а це не кафешечка, це маленький заводик. У них тут стільки внутрішніх продуктів, і закруточки продають, і зефірчики продають, і шоколадочки свої виробляють, і це не все. Купа видів вареників, березовий сік, закрутки, медгоріхи. Власне, тут стільки цікавинок і всередині і зовні, що точно не засумуєш. Окей, подивимось, чим тут годують. Звісно, авокадо-тосту та смузі-боулу тут нема, але що тут є? Котлети свіно-яловичі, котлети по-київськи, реберця, галушки, уф! Очі розбігаються. О, млинці. Млинці. І парові варенички. Ого, сніданочок. Так, подивіться на ці дорогоцінні варенички. Вони виглядають, ніби вони припорошені янтарною крихтою. Боже. Пахне сніданково. Парові варенички, я такого не куштував. Це щось середнє між українськими варениками і китайськими паровими булочками Бао. Хоча це теж українські вареники. Трясця смачно. А тепер млинець схожий на лаваш сулугуні за своєю формою. Для мене ця форма унікальна, я таких млинців не їв. Там десь м'ясо. Клас! Млинці смачні, варенички смачні. Я таке зазвичай на сніданок не їм, але я у сестрах, і тут можна. Сестри. Ну все, ми в Полтаві, нарешті. Приступаємо до смачного та дивовижного. Хочеться почати Полтаву з горнятка кави та якоїсь смачної вуличної їстівної дрібниці. І я тут знайшов дуже незвичайне місце, в якому подають солодкі чебуреки. Отже, зараз буде кава і солодкий чебурек. Чебурек з вишнею, а також американо. Дякую вам. Смачного. Класна назва закладу. Гаряча. Просто і зрозуміло. А, вона, до речі, гаряча. Зрозумів, це через каву. Мій перший чебурек з вишнею. Можливо, останній. Хрусткий. А ви подивіться на це.
А, гарячо, сука. Я собі опалив морду. Воно тут все дійсно дуже гаряче. Боже, як це смачно. От куди вишню не запхай, буде смачно. Пиріжки, в млинці, в чебурек, але класний, дуже хрусткий чебурек. Знаєте, на що це схоже? Це схоже на пиріг з вишнею з Макдака. Розовий. Прямо офігенно, я б 100% прийшов і замовив це знову, тому що це дуже смачно. Ділюся з касатиком найкращим. Гаряче. Що ти їш там, де нема вишні? Їж там, де є вишня. Там ти мені дав, я там їм. Ну що? Слухай, ну це неочікуваний форм-фактор, тому що ти звик до того, що вишня, вона здебільшого є в чому? В пиріжках, правильно? Ну так, а чи на дереві? Чи на дереві. А чебурек з вишнею – це… Блін, ну це дивно. Скажи, що воно класно працює, просто за смаком і за текстурою. О, ти дійшов до самого смаку. Клас. Слухай, мені здається, що вишня в цілому взагалі гарно працює. Ну реально, вареники з вишнею – це ж така смакота. Ну реально, вишня – це прям наша… А можна сказати, що вона наша? Ну, це наша культурна спадщина. Все, що бачиш тут, все, що ти тут купив, все наше. Як то кажуть? Я як колоніст розмірковую. Як то кажуть, кордони в країні ніде не закінчуються. Слухай, а просто дивись, вареники м'які, вишня м'яка, воно якось все м'яке, а тут різні текстури. Це Скоринка, прикольно, да. просто тут є скоринка хрустка і є вишня м'яка. Take a look at this shit. Я маю на увазі this cherry. Подивіться, це ж просто можна пити. Трошечки ці вишневих хінкалі, знаєш? Слухай, тут безвідносно чебуреків з вишнею, просто вишня – це смачно. Я не згоден. З хрустким чебуреком і з коринкою вишня працює ще цікавіше. Спробуйте вишневий пиріг в Макдакі. Це ж найсмачніше, що там є. Ну, для мене. Після чизбургера. Після дабл чизбургера. Ти мене уганшив? Правда? Але хочу перерватися на хвильку від поїдання смачного, щоб сказати вам очевидність. У Комфі найкрутіший асортимент. Це все. Окей, зараз поясню. Тут є не лише все на літеру П. Порохотяг, праска, плойка, пральна машина та пральний порошок. Але й на літеру М. Мікрохвильовка, мобільний телефон та міксер. Але то все було б дуже звичайно, якби не краще. Краще – то є найкращі товари за своєю якістю і ціною. Це краще. І це краще. І це. І це. І це. І це. І це. Краще. Ви можете придбати товари Кращ в магазинах по всій Україні на сайті та в застосунку, а також оформити доставку в будь-яке місто. Комфі number one. Там ще посилання в описі залишили, подивіться. Зараз хочемо трошки підвідкрити тему сніданково-ранково-кавових опцій Полтави і показати вам двоповерховий будиночок на вулиці Стрітинській, 34, в якому розташовані аж два офігенних заклади. На першому поверсі базується кафе «Початок», але ми про нього вам розкажемо пізніше, а на другому тут от що. Для цієї будівлі кафе «Початок» – це тільки початок. Окрім нього, тут є ще й невеличкий закапелок, який називається «Кавун», і це перша в Полтаві кав'ярня третьої хвилі. Тут вишукуються черги, а ми зараз піднімемося на другий поверх, щоб випити кави та з'їсти торт, який називається «Смерть ворогам». Це «Кавун». І якщо в Полтаві на каву, то сюди. Лосі, ведмеді, торти, макаруни – тут все дуже гарне. Але у нас є конкретний запит. Можна мені, будь ласка, фільтр і «Смерть ворогам»? Ви бажаєте фільтр маленький чи великий? Маленький. Добре. А «Смерть ворогам» велику. Без проблем. Смерть ворогам будете з ваніллю та малиною. Ой, клас, хочу. У вас немає алергій? На «Смерть ворогам» у мене алергії немає. Смачна, ніжна, малинова, вершкова. Смерть ворогам. Добрий ранок. Я зараз просто хочу зафіксувати, що в Полтаві є таке місце, як
Коровай. Нас туди не пустили, але, як мені повідомили, це дуже важливе для багатьох поколінь полтавчан місце. І я зайшов і купив рогалик. 1 одиницю. Я не чекав там повідло. Я не чекав там таку купу повідло. Подивись, яка гарна. От трясця, обожнюю нічого не чекати, а отримати щось на кшталт купи смачнючого повідла в цьому рогаліку. 14 гривень, до речі. Супер. А тепер час вирушати в серце міста, на центральний ринок. Тут безна їжі і не їжі, але ми тут не просто вештаємось. У нас є мета. Ось вона, Галя. Ой-ой-ой-ой, а от і Галя. О. Галя. Привіт. Привіт. А нас до вас Інна відправила. Поперешнюк сказала, що у вас краще сало. Найкраще. Найкраще сало. В Полтаві чи в Україні загалом? То загалом вже. Зрозуміло, ну це ж очевидно. Як ото Світулік є королевою риби на одеському привозі, Галя є королевою сала на полтавському ринку. Галя крута настільки, що її продукт відправляють по всій країні, ба більше відправляють за кордон. Якщо б за сало давали зірки Мішлен, то у Галі було б 4 з можливих 3. Скажіть мені, будь ласка, а через що ви така популярна і чому ваше сало відправляють по всій Україні? Мені навіть сказали, що за кордон ваше сало відправляють. Що ви таке робите? Де магія? Сало дуже добре на соломі. Запечена шкура і саме найкраще. А можна у вас спробувати давайте це сало? скуштуємо. Давайте. Скуштуємо, давайте. Сало запечене на соломі? Так, це дуже смачно. Ого, яке з димком. Да. Уявіть собі смачне, трохи підкопчене сало з купою дима. Це дуже смачно. Так, а що це? Це називається ізумрудне. Боже мій, а чому воно ізумрудне? Що це за песто там таке? Чесноком і зелені. Воно дуже смачне, дуже. Сало ізумрудне. Такого я ще не куштував. Сало, часник, зелень, смачно. Галя, Сподобалось? всю правду про вас кажуть. Так. Ну, давайте ще щось. Давайте я вам ще дам. А оце з перцем цікаво. Да, Валюта? Так. В чорному перці. А чому валюта? Тому що його часто беруть на подарок. Це як валюта. Це ви приїжджаєте вже зі своєю валютою. Це у мене в Бердянську так про бичків кажуть і про камбалу. Ой-ой-ой. Так, оце з перчиком. Знаєте, є фудпорн, а це окремий вид, це сало-порн. Воно виглядає прям дуже звабливо. Так. Дуже добре. Це ж не Макдональдс. Це ж натурально. Якщо ви куштували black pepper стейки або, наприклад, black pepper крабів, які готують в Азії, то це black pepper сало і це офігенно смачно. Галя, Я дуже старалась. це люкс. Нам сказали, що на цьому ринку є шикарна шашличка, але шашличок тут виявилося 3 чи 4 штуки. Отже, ми зараз розберемося, яка з них найкраща, і я об'являю шашличну олімпіаду. Отже, шашличка номер 1. Поїхали. М'ясо шкварчить, пристрасті киплять. Шеф максимально сконцентрований. Ні кроку назад. Час куштувати. Отже, комісія по оцінюванню готова. Єс. Можемо занести. Боже мій. Дякую вам. По-перше, я хочу відмітити презентацію. Контрастна рожева тарілочка. Багато цибулі. Соус начислено як полтішок, і в цілому це виглядає дуже колоритно. Давай, стривай, а сюди. Ти думаєш? Да. Не підгляди, ладно? Добре. Отже, шановні члени комісії, прошу вас підняти свою оцінку. Я готовий. Я теж. Це 3. Це смачно. Шашличка номер 2. Повітряна електрозона до межі. Відбірне м'ясо претендує на успіх. Всі заряджені. Подача. Оу, є.
Хочу відмітити, шановна комісія, що соус тут вже йде в комплекті. Він included. Тобто ти одразу відчуваєш, що про тебе попіклувалися. Але є і мінус, можливо, ти не хочеш соус. Давай подивимось. Ні. Коли ти працюєш в шашличній комісії, то твоє життя таке непередбачуване. І час від часу воно може бути таким смачним. Це багатообіцяючий момент, коли члени комісії так довго їдять шашлик. Шановна комісія, хочу попросити вас поставити свої оцінки. У мене це 4 з мінусом, бо мені чогось все ж таки не вистачило, але це м'ясо набагато краще попередника, тому 4. Хоча з мінусом. Я вагався між 4 та 5. Мені дуже смачно. Воно дуже соковите, класний маринад, дзвінкий смак. Просто все гармонійно. Тобто мені прям було кайфово. Тому... Але 5 все ж таки це видатна страва. Я не можу сказати, що вона видатна, але це дуже-дуже смачно. Шашличка номер 3. Шеф випромінює спокій і впевненість. Він знає свою справу. Він профі. Він маестро. Подивіться на претендента. Час діяти. Дякую вам дуже. Дякую. О, так, клас. До Дякую. речі, хочу відмітити, що усі конкурсанти, я маю на увазі став, це люди родом з Грузії. Всі, дійсно всі. Всі. Це цікаво. Мені подобається подача. Дивись, у мене в тайському провіді такі металеві штучки. Класно виглядає. Ти не можеш, не рекламувати свій заклад? Слухай, я люблю металевий посуд. І це повага одразу. Так. Боже, якби я бачив чувака за нашими спинами і відчував його надії і сподівання, було б дуже важко бути відвертим і розчарувати його. Але це шашлична олімпіада, і тут все по-чесному. Комісар, ти готовий? Це складний вибір. Добре. Друже. Скажу чому. Для мене це найніжніше м'ясо, Там. З всіх Згоден. 3. Згоден. але для мене було дуже багато солі. І саме сіль перебила мені геть весь смак. Тому 3. Мені було дуже важко між смачно і дуже смачно, тому я обрав 4 і трошки хакнув і поставив мінус. Тому що мені просто цей маринад трошечки менше подобається, але він смачний, м'ясо дуже ніжне. 4 з мінусом від мене. А сіль? У мене не було такої проблеми з сіллю. Шашличка номер 4. Емоції вирують несамовито. Трибуни ревуть. Це фінальний виступ. Поїхали! Я хочу відмітити найнижчу ціну і найвищу швидкість. Реально, хвилинний шашлик тут і 56 гривень за порцію. Всюди 80. А тепер оцінки. Так? Шашлична олімпіада підійшла до свого завершення. І у нас є переможець. І зараз ви його побачите. Цей день назавжди залишиться в історії полтавського ринку. Ми урочисто оголошуємо тріумфатора першої у світі шашличної олімпіади. І це шашличка номер 2, яка перемогла опонентів із середнім результатом 4 бали, які дорівнюють дескриптору «дуже смачно». Ви можете ознайомитися з турнірною таблицею тут. До зустрічі наступного року. Дякую за те, що були з нами. А я продовжую жувати, бо трошки жорстко. Є кілька надважливих правил зими. Перше. Випав перший сніг, то треба запостити. Друге. Підштаники – це не соромно. Третє. Коли на вулиці сильний мороз, то треба заливати правильне пальне. Заїдь на вог, і ти як Бог. Заїдь на вог, і ти як Бог. Практично як Бог, коли на вог. Залив авто арктичний. Фінський арктичний дизель «Мустанг». Заправляй. Якщо ви думали, що шашлична олімпіада – це весь креатив, на який ми здатні, ви помиляєтесь, бо на черзі у нас дещо mind-blowing. А зараз буде полтавський шаурма батл.
Традиційно ми візьмемо 2 найбільш рекомендованіші нам полтавчанами шаурми, з'їмо їх і порівняємо. В дорогу. А яка смачніша, шаурма сідра чи донор сідра? З телятиною чи з куркою? Це вже по смаку вашого. Курку давайте. Так, за нашою традицією порівнюємо 3 параметри. Щедрість. Ну, ви бачите, це дуже дородна шаурма, можна з'їсти і наїстися вдвох. За соковитість 3. Добре. І за смак також 3. Також добре, але не більше. Що мені більше за все подобається, це хрусткий лаваш. Все інше досить звичайне. Але взагалі непогано. Хочу вам сказати, що це не якийсь там ларьок з шаурмою, це реально цілий ресторан. Це купа людей, тьощин язик зростає з усіх сторін. Тут реально якийсь свій шаурмір. Це віконечко називається міська шаурма. Крихітне місце, але м'ясо тут крихітним не назвеш. Гляньте, яке дебеле, засмажене, апетитне. Добрий день. А яка смачніша, районна чи міська? Яка взагалі номер 1? Вона однакова, на сметані вам чи на майонезі? А яка буде смачніша? На майонезі більш сильніше. Давайте районну. Дякую. Оу, є. Це у нас шаурма районна. І є тут шаурма міська. Районна відрізняється від міської, що вона з мазіком. І типа така, безбашена. А міська, вона зі сметанкою, і вона хелсі. Я, звісно, взяв районну, тому що подивіться на мене. Так, ну що, щедрість. Я не так багато речей такого розміру бачив. Почну. Блін, я не люблю, коли ти намазюкують зверху, і ти їш чесночний соус. Тупо 4 зубчика чесника. Хоч збоку кусай. Важко вирішувати, коли і та не розрив, і ця не розрив. Але нехай вирішують цифри. Отже, щедрість 5. От що всюди у шаурми 5, так це щедрість. Вони всі великі. І ця велика. Соковитість. Ну, вона норм, навіть 4. І смак 3. Смачно. 5, 4, 3. Результати. Шаурма сідра у нас отримала 11 балів, а міська шаурма отримала 12 балів. Майже впевнена перемога. Мої вітання. Я не звернув увагу на дещо надважливе. Міська шаурма дешевше сідри на 6 гривень. А це теж перевага. Але все одно і та до Робера в Києві не дотягує. Привіт, Робер. Коли ми знімали Полтаву, у Робера і його сусідів з мусульманського ринку в Києві ще було все супер. Але в грудні комунальні служби ринок, на жаль, знесли. Його більше немає. Я розумію, що у цих нещасних маленьких вуличних віконечок на цій захованій вуличці, напевно, не було нормальних документів на свої точки. Але у мене риторичне питання до київської влади. Що краще? Допомогти юридично, допомогти покращити реальний, унікальний, автентичний культовий гастрономічний центр в Києві чи знищити його? Розумна, стратегічно корисна для міста відповідь очевидна для мене. Але, на жаль, судячи з усього, до корисних для міста дій ми ще не доросли. Але є й приємні новини. Робер невдовзі знову відкриється в новому місці і буде продовжувати годувати нас найсмачнішою шавою Києва і, судячи з усього, України. Де саме це буде, скоро розповім. Панжест для мого травлення the best. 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 Не кидай шлунок в біді. Допомагай травленню з Панжест. Хочу зізнатися в любові Полтаві. Таке затишне, комфортне і одночасно енергійне місто. Тут і смачно, і автентично, і цікаво, і реально є чим зайнятися. Ми, до прикладу, раптово набрели на дуже класний ярмарок із купою усміхнених людей, чарівних родин, різноманітної їжі, крафтових товарів, і я навіть замовив собі якийсь барбі-шейк. Cute.
Зі стрітфудом завершено. І ми переходимо до головної складової гастрономічного полтавського ДНК, яке називається галушки. Немає українця, який не чув про галушки. Але є такі, які їх не куштували. Наприклад, я. Виправлюсь. Це Комора – перша галушкова мануфактура Полтави. На перший погляд, це крихітний заклад на 20 гостей, але в реальності це справжній інститут галушкових досліджень з десятками видів цієї страви від класичних форм до азійських чи італійських твістів. А зараз давайте розберемося, як же готуються класичні українські галушки. Нам знадобиться для тіста борошно, сіль, цукор, дріжджі, сода та кефір. Для начинки варена курка, сметанковий соус, вершкове масло та соняшникова олія. Для початку зробимо тісто. Наливаємо у миску теплу воду, засипаємо дріжджі, потім соду, цукор і сіль. Заливаємо кефір, перемішуємо і додаємо борошно, допоки воно не утворить цілий гірський хребет. Довго та ретельно перемішуємо та масажуємо тісто до однородної структури. Далі припорошуємо стіл борошном, щоб нічого не липло, формуємо з тіста невеличку чурчхелку і нарізаємо її на шматки. Шматки занурюємо у борошно і приминаємо, перетворюючи з циліндрів на диски. За цим викладаємо наші заготовки на металеву перфоровану поверхню і направляємо у парову шафу на 5 хвилин. Тепер час начинки. Викладаємо прямо в соняшникову олію, сметанковий соус та відварену курку. Замішуємо все це лопаткою і ставимо на плиту, продовжуючи перемішувати. Наші галушки готові. Змащуємо малюток соняшниковою олією і все. Викладаємо пірамідкою на тарілку. А тепер найсексуальніше. Заливаємо наші парові пампухи з вабливим сметанковим курячим соусом. Отак. І ще трошки. Готово. Ну нарешті я вперше в житті спробую галушки. В 35, рочків. Аж децл соромно, якщо чесно. Так. Привіт, моя хороша. Це парова булочка. Дуже схожа на в'єтнамський баньбао чи китайський бао-цзи. Але з начинкою не всередині, а зовні. До речі, цікаво, що я українець, але я раніше в своєму житті спробував баньбао та бао-цзи, ніж полтавські галушки. Це такий дуже ніжний, пухнастий, повітряний пиріжок, і це офігенна база. Це може бути і основною стравою, і закускою, і чим завгодно. Це дуже круто. Мені подобаються галушки. Класний соус. Галушки – це справжнє українське гастрономічне культурне надбання. Це по-перше. А по-друге, це смачно. І, до речі, досить утилітарно. І тут страва з великим потенціалом для Антона, тому що якщо вона без соуса, її можна що зробити? Взяти в карман або в рюкзак. Значить, я почув слово утилітарний, і я вже тут. Баньбао, гуньбао, що ти там це? Бамбао. Галушка. Мені теж соромно сказати, але теж перший раз в житті буду куштувати галушки. А тобі вже навіть не 35. Взяв би з собою в карман або в Слухай, рюкзак? це дуже прикольно. І знаєш що? За рахунок пухнастості вони мені подобаються, зараз може когось ображу, більше, ніж вареники. Я не знаю, можна чи взагалі Відписуйтесь. Я ж не сказав пельмені, правильно? Вареники. Що ти відписувався? Добре, вибачаю. Блін, ну це прикольно. І знаєш що? А в Києві взагалі можна скуштувати десь галушки? Слухай, Жека Клопотенко відкрив бістро Полтава. Там можна, так? Да? Просто я от реально, вареники скрізь. Ну, а галушки, може в мене просто око заточене, так? А Але цікаво, чому? Ні, я теж ніколи не зустрічав. Але це офігенна страва. Кияни, ресторатори, why? Отже, ми з вами нарешті спробували галушки. Ну, точніше, ми спробували, а ви подивилися. І, напевно, ви можете зараз подумати, що все, ми розбираємось в цій страві, можна рухатися далі. Але в Полтаві така кількість страв з галушок, скільки ото вогників на різдвяному ярмарку в Нью-Йорку. Отже, зараз спеціально для вас ми анонсуємо великий галушка-гайд. Отже, мерщій за кращими галушками в місті. Поїхали. В світі. Полтавські галушки – другий заклад з галушка-гайду, а.к.а. демократична і дуже популярна полтавська столовка. Ого!
Нічого собі черга. Полтавські галушки, як казав Роман Гарі, то не фальшиві гральні кості. Отака звичайна зала, зона самообслуговування, купа простої та апетитної їжі на видачі і, звісно, галушки на кожній таці. Добрий день, можна мені порцію полтавських галушок маленьку? І компот. Увага! За основну страву та компот я заплатив 53 гривні. Спершу я хочу відмітити зовнішній вигляд цих галушок. Подивіться, які вони гастрономічні. Щось середнє між дуже класними пончиками, политими кремом, і яйцями пашот з соусом голландез. Ну просто подивіться. Як вона гарно розрізається. Ух, скільки соусу. Моя галушечка. Подивіться на цю красу. Надніжне тісто зі свининою і грибовою підливкою. За 41 гривню за оцю порцію. Хіба тут потрібні якісь слова? Якщо галушка гайд колись стане таким саме поважним, як гід Мішлен, що, погодьтеся, дуже вірогідно, то наступний заклад точно вартує 3 зірок ГГ. Це акронім від галушка гайд. І означає, що заради нього треба спланувати окрему подорож. До того ж, це подорож не кудись там, а в славнозвісну Диканьку. Від Полтави до Диканьки 30 кілометрів, і ми швидесенько і з кайфом їх подолали, і все заради Кочубеївської садиби. Номер 3 нашого галушка гайду. Я дорослий чоловік, і я прожив довге і насичене життя. І в цьому житті зі мною траплялося дуже багато різних борщів. Але борщів з галушками на моєму столі ще не було. Подивіться на це. Ми продовжуємо вести вас по нашому галушка-гайду, і зараз на нашому столі крученики з галушками і борщ з галушками, про який я вам вже казав. Почнемо. Іди до мене, пухка галушечка. Слухайте, ну всі ж люблять отак виривати з хліба м'якіш, крутити з нього якісь кулічки і під'їдати. Не знаю, я з дитинства принаймні так робив, і якщо чесно, навіть зараз роблю так час від часу. От це те саме. Хлібний м'якіш в борщі, а борщ тут дуже смачний. Класно. Борщ з галушками. Як і все з галушками, це смачно. Крученичок, точніше 5 величезних кручеників. Не знаю, за кого мене тут приймають, але це порція на 10. Ух. Це дуже смачно. Це схоже на картопляні зрази, тільки замість картоплі тут галушки з дуже смачною грибовою підливкою. Давай. Це важливо. Що, це смачно? Ну, спробуй. Ти ж борщевед? Борщевед. Хорошо, що не борщевик. Бляха-муха. Це, до речі, дуже схоже на той борщ, який варила моя мама, моя бабуся. Мій навіть дідусь, він теж варив борщі. У нас завжди стояла навіть не кастрюля, а виварка цього борща. Він був постійно в доступі. В кожну хвилину ти мог відкрити цей холодильник, де було вийнято багато полок. Бо виварка велика, розумієш, да? Вона там займала, не знаю, третину цього холодильника. Я теж був травмований борщем, бо ти його стільки з'їв, що я його не їв, мені здається, років 7. Про травму борщем я ще не чув. Ти з психотерапевтом це пропрацьовував? Ще ні. З гастротерапевтом потрібно пропрацювати. Але тому мені подобається зараз куштувати борщі. Вони не схожі на той борщ, який я куштував вдома. І мені це подобається, бо це якісь нові смаки. Ну, це смачно, це 3. Ну, це 3. А тепер заціни це. Так, це смачно. Це прям Це 4. Я згоден, це 4. Для мене галушки це була... Я їх ніколи не коштував, але для мене це була, вибач,
Вибачте, шароварщина. Якийсь дуже попсовий такий неприкольний продукт. Але я дуже сильно помилявся. Я не знаю, звідки в мене цей імпринт. Але ні, це дуже крута, дуже суто українська, офігенна страва. Тому галушки – це прям топ. Галушки! Тут взагалі планувалося, що ми покажемо диканьку, але диканьки в цій програмі не буде. Знаєте чому? Бо там просто нема чого показувати. Як з'ясувалося, це абсолютно звичайне село, в якому навіть немає якогось там, туристичного центру. Є один невеличкий музей і все. І для мене це було таким, насправді, ударом, бо я був впевнений, що цей абсолютно суперкрутий розкручений туристичний бренд ми якось використовуємо. З'ясувалося, що ні. І це сумно. І це привід задуматись. І це не тільки привід задуматись, а й можливість все ж таки одного дня використати цей бренд і зробити диканьку туристичним полтавським центром, в який всі будуть їхати. Четвертий учасник «Галушка гайду» – дуже модне полтавське кафе, про яке ми вже мимохідь згадували на початку, але нарешті зупинимось детально. Ми прийшли в дуже модний полтавський заклад, де прогресивна місцева аудиторія починає свій день. Він так і називається – «Початок». Але ми тут не просто так, ми тут через галушки. І ви зараз дуже сильно здивуєтесь від того, що тут з ними зробили. Галушка бол. Слухайте, мене тільки сама назва і концепція цієї страви звабила так, що я принісся сюди. Це дуже смішно. По-друге, мені дуже подобається цей заклад. Він прям з таким класним вайбом. І тут такі гарні люди, і взагалі мені не хочеться звідси йти. По-третє, давайте спробуємо, що ж це таке на смак. Так, ми замовили азійський галушка бол. Він холодний. Курка сювіда. М'яка. З кунжутом. Галушечка. Чилі перці, квасоля, курка сювіда. М'ясо приготоване в сювіді – це завжди дуже-дуже ніжно. Сувід – це технологія приготування їжі на невисокій стабільній температурі на водяній чи паровій бані в вакуумі протягом досить тривалого часу. До прикладу, м'ясо з сювіда таке ніжне, що його і м'ясом ти не назвеш. Соус теріякі чи щось на кшталт, чи унагі і галушки. Трястя, це смачно. Коротше, мій висновок по галушкам такий. Це ідеальна база, це як паста. Її можна подавати в будь-якій формі. Гострою, з негострою, з овочами, з м'ясом, з рибою. І це завжди буде гарно, якщо просто страва класно приготовлена. А тут вона приготовлена 10 out of 10, як каже мій друг Антон Птушкін. 10 out of 10. Блін, це дійсно смачно. І ви знаєте, що я з кожним днем, який я проводжу в Полтаві, я становлюся ще більше і більше паном Галушок. Бо це, прям прикольний продукт. І наш український. Я хочу підсумувати цю історію з галушками. Що ти думаєш про галушки? Так а що тут сумувати? Потрібно брати і їсти. Все? Це що ти думаєш про цю страву? Це неймовірна взагалі річ, яку я до цього гастротуру взагалі, я її ніколи не куштував і взагалі не вважав за якийсь український скарб гастрономічний. Зараз я вважаю, що це прям надбання, і мені в Києві станом на зараз дуже не вистачає смачних галушок. Ну що, тепер ми з Антоном на 70% складаємось з води і на 30% з галушок. І нам це подобається. Але час зробити галушечну перерву і рухатись далі. До побачення, галушки. Отже, ми вирушили за 45 кілометрів в одне з найстаріших поселень Полтавщини – легендарне козацьке село Опішня, в якому вже біля 900 років і яке є головним центром сучасного українського гончарства. Тільки уявіть, які тут збережені традиції. Скуштуймо ж їх. Ми в Старому Хуторі. І це гастрономічно-готельно-етнографічний комплекс, а по суті відтворене полтавське село, яке складається з 4 старих автентичних українських хат, яким 100 з гаком років, з баньки, з ферми, з мангалицями, гусками та баранчиками, з озера, з декількох неймовірних кухонь зі старими печами і альтанок, в яких можна їсти. І ці альтанки прямо нависають над полтавськими пагорбами і мають просто неймовірний вид. Власне, тут дуже круто.
А тепер просто подивіться на прекрасну Полтавщину. Я зараз почуваю себе людиною, яка побачила і зробила в цьому житті вже взагалі все. І мені так не хочеться звідси йти. Але ми програма не про краєвиди, ми програма про їжу. Отже, ходімо готувати. Це пані Марина, власниця Старого хутору. І сьогодні вона приготує нам 2 страви. Перша називається шпундра, і в її складі свинина, буряки, борошно, цибуля, сметана, часник, сіль, перець, буряковий квас та соняшникова олія. Майже все своє, все з ферми. Розпалюємо піч, ставимо пательню, наливаємо олію і починаємо смажити мангалицю. Дещиця солимо, перчимо та додаємо цибулю. Зверху загущимо все це борошном, перемішуємо. І от тепер хедлайнери цього шоу – файна гірка буряку та горнятку бурякового квасу. Далі все це тушкується 40-60 хвилин, а після перших 30 хвилин додається сметана та часник, після чого вся ця краса дотушковується разом. Поки томиться шпундра, ми переходимо до нашої другої страви – унікальної качаної каші, що родом саме з Полтавщини. Тут все складніше, бо, власне, крупу для каші нам треба зробити самостійно. В складі – пшоно, борошно та яйця. Отже, насипаємо в таз пшоно, збиваємо яйця і буквально виделку цих збитих яєць додаємо до крупи. Перемішуємо і за цим припорошуємо борошном, також зовсім трохи. А далі активно і ретельно натираємо долонькою все це от таким чином. За цим ще дещиця яєць і борошна і знов натираємо. Цей процес називається накатувати кашу. Він продовжується в середньому 1,5 години. Додав яйця, муку, накатав. Додав знов, накатав. Після кожного кола накатування крупа стає трошки більше калібром, і якщо на початку вона була крихітною, то в кінці це вже вельми дебелі ядерця. Це, між іншим, не так вже і просто. Так що тут за 1,5 години накатав кашу, накачав біцепс. Ну а далі качану кашу нам треба гарнесенько проварити, і вариться вона в курячому бульйоні в пропорції 1 до 4 годину 1,5. Дивіться, як наша крупа наситилася бульйоном і стала лискучою і дородною. Спробуємо шпундру, перемішаємо кашу з вершковим маслом і все, до столу. Боже мій, у мене справжня трапеза по Енеїді Котляревського. Подивіться на цей стіл. У мене тут шпундра, у мене тут качана каша, у мене опішнянська слива, у мене вергуни, у мене варениця. Боже мій, так, з чого ж почати? Качана каша. Макарошки. Це дуже незвичайно. Це якийсь збільшений за розміром кускус в тісті. Знаєте, що мені це нагадує? Ми з Антоном в Лівані куштували махрабі. Це були такі круглі макарони. І це, по суті, щось дуже схоже. Це дивно, це незвичайно, це смачно і це дуже самобутньо. Так, ще трошечки. Качана каша – це щось абсолютно нове для мене. Шпундра. Так. Ніколи не бачив нічого подібного. Подивіться. Бурячком пахне. Мені зараз це дуже сильно подобається. Я буду дивно це описувати, але пробачайте. Це щось середнє між борщем, але без рідини, оселедцем під шубою, але без оселедця, зі свининою. Тут купа буряка, він дуже смачний, він дуже насичений, він дуже дзвінкий. І це розрив по текстурам, бо м'який буряк, м'яка свинина, воно все утворює собою таке хитросплетіння текстур та смаків, мені дуже подобається. І головне, що все це абсолютно нове для мене. Я зараз себе відчуваю частиною великої епохи гастрономічних відкриттів, і нібито я такий український Васко да Гама, який зараз покаже вам всю цю автентичну красу. А тепер я хочу випити варенухи, звісно, за вас, і закусити опішнянською сливою, про яку теж писав Котляревський. А варенуха, уявіть собі, це алкогольна історія, яка печеться в печі з сухофруктами. О, Боже мій. Так, опішнянська слива з волоським горіхом всередині. А що це біле таке? Чи не згущене це молоко? За вас, любі мої, Боже, яка у нас прекрасна Україна. Хочу за це випити. Яке смачне.
Це феноменально. От все, що зараз коїться зі мною, це просто феноменально. Закушу вергунчиком. Привіт, вергунчик. Солодкий коржик. Але все смачне, все незвичайне, все самобутнє, але є перлина. Це 5, це неймовірна страва. І це, я відчуваю це як власний набуток, мій набуток цієї подорожі. Я дуже хочу, щоб це спробував Антон. Антон, будь ласка, приходь. Я страждав там, коли ти все це мені описував, бо мені дуже хотілося це скуштувати. Це неймовірно красиво. Я не знаю, що там буде в кадрі, але от так, як ми там стояли з нашим оператором Олегом, просто... Ох. Це щось нове. Знаєш, чому це нове? Бо воно, на вигляд, ти очікуєш один смак, бо ти думаєш, що це якийсь буряковий салат чи щось таке. Я взагалі нічого такого не куштував ніколи. Для мене це все нове. Слухай, ну я не знаю, насправді, з приводу п'ятірки, але це прям дуже смачно. Це прям для мене це 4. Смулиш з таким задоволенням. Махрабі. Махрабі. Чорнослив. Ненавиджу чорнослив, але Але тут воно працює. мені дуже хочеться сюди, в це місто, просто окремо, без зйомки приїхати і просто зачилити тут, бо тут неймовірно красиво, тут дуже автентично і тут дуже смачна їжа. Тобто один-два ще дні. треба? Да, 1-2 дні тут прям, мені здається, буде бімба. Коротше, Полтавщина вражає. Це правда. Друзі, отже, традиційний збір. Цього разу ми збираємо 500 000 гривень на 6 мавіків для потреб 47-ї та 56-ї бригад. Традиційно серед усіх, хто задонатить 200 та більше гривень, ми розіграємо 3 призи. За перше місце вечеря зі мною та Антоном в дуже-дуже класному ресторані. За друге місце 10 000 гривень, які можна витратити в будь-якому з моїх ресторанів. Привітах. І за третє місце сертифікат на 5 000 гривень, які можна витратити в онлайн-магазині Антона Вандерласт. Дуже дякуємо вам за участь в наших зборах. І взагалі в будь-яких інших зборах. Ми повернулися в місто і попрямували в дуже модний полтавський заклад з вельми характерною для міста назвою Чичиков. Отака тут затишність. Величезні вітрини, книги, бюсти Гоголя, шкіряні дивани, в'язані орнаменти, знатні люстри, самовар небачених розмірів, вітрина спокусливих десертів. Ну і в цілому, тут гарно. А готувати ми будемо дещо вельми неочікувано. Бо мені просто захотілося рубанути смачної карбонари. Але приготують нам не просту карбонару, а карбонару по-полтавськи. Інгредієнти тут такі: домашня пшенично-яєчна паста, жовтки, пармезан, чорний перець, сіль і, увага, полтавський копчений на чорносливі шпондер, тобто свиняча грудка в 2 різних нарізках. Для початку обсмажуємо з обох сторін смужки шпондру до брунатних прожилок та тріскучого жиру. Далі обсмажуємо кубики шпондру таким самим чином. Тепер притрушуємо жовтки чорним перцем і натертим пармезаном і ретельно все це змішуємо в однородну масу. Варимо домашню пасту всього-то 1,5 хвильки до пружнього стану альденте. І тепер додаємо до наших шкварок. Спершу воду, потім пасту, ще воду і нарешті наш сирно-яєчний напівфабрикат. Готуємо все це разом, мішаємо, підкидаємо і все таке. А невдовзі викладаємо на тарілку, декоруємо беконом, вкриваємо пармезаном. Готово. Я обожнюю карбонару. Зазвичай в неї в Італії додають панчетту, а в цю полтавську карбонару додали шпондер. І те свиняча грудинка, отже, все по-чесному і все концептуально. Подивіться на неї. Отак от. Дуже смачно. Класна паста. Альденте, домашня. Збалансований смак, все добре. Взагалі, класичні речі, вони на те класичні, що вони успішні в своїй області та перевірені часом. Це вічна, дуже смачна класика. Справді, вона може бути не дуже смачною. Я поки в своєму житті не поїхав в Італію і не спробував карбонару в Римі, вперше в житті мені вона не подобалася, тому що була посередня. Ця полтавська карбонара офігенна. Мені подобається. Прям молодці.
Не знаю, навіщо я тут? Ти і так все сказав. Найс? Ну, що, будемо ставити відмітку? Ну, слухай, дуже смачно. 4. Да? Так, ну мені так. Ти? Стопудово. Добре. Ні, в принципі, я згоден. Точно. Ситно, смачно. І а-ля локалі. Локалі. Аля льокалі. Ну ми вже спробували страв 15, так? Можемо просто взяти паузу і просто дозволити собі з'їсти чогось солоденького з кавою. Можемо. Це дуже модна полтавська кондитерська фотограф. Погляньте, як тут класно, світло, затишно і сильно апетитно. Це старе фотоательє, в якому зробили кондитерський. Просто подивіться, як звабливо виглядає все. Я хочу кожен з цих десертів, але ми в Полтаві. Тому ми будемо їсти не круасани і не сінабони. Полтава – це місто традицій. Мене дуже вражає, що в такий фенсі кондитерський, окрім звичних для нас тартів та еклерів, продаються традиційні полтавські шулики та мандрики. Зараз спробуємо, що це таке. Це шулик. Надтонке листове тісто з купою вершкового масла, пропитаний медово-маковим сиропом і запечений до хрусткої скоринки. Подається зі склянкою молока. Я просто вмираю, як хочу це скоріше з'їсти. Боже мій, який він молочно-вершковий, який він хрусткий. Розрив. Боже мій, він пропитаний такою кількістю цього медового сиропа. Він карамелізувався, коли запікався. Скоринка настільки солодка і хрустка, що важко це описувати. Я зараз знаходжуся в такому піднесеному стані, ніби я маленька дитина, яку батьки на свята вивели в кафе, кондитерське кафе, і сказали: замовляй, що хочеш. І я замовив. Просто подивіться, у мене дуже святковий стан зараз. Це був шулик, це мандрик. Теж смачно. Там всередині сир, і це схоже на такий ванільний сочник. Може, хтось пам'ятає такий коржик? Але полтавський. І це полтавський. Взагалі це схоже на круасан, який змінив свою форму. Полтавський круасан. А тепер я хочу показати вам каву по-полтавськи. Її вигадали тут. І це цукерки Наталка Полтавка, які розплавлюють і роблять з них сироп. І цей сироп додають у каву. І називають цю каву полтавською кавою. Лагідно, ніжно, вишукано і дуже святково. Я в кайфі. Я сліток золота, ти мелочі з фонтана. Це, до речі, перший раз, коли ми використовуємо пісню і не будемо платити роялті, бо це пісня Кацуріна. Дякую, друже. Ти, Не знаю, кому я аплодував, тобі чи собі. коротше, ти так смачно розповідав, що я там поза камерою чуть слиною не захлинувся. Я тобі чесно кажу. І тому я знаю, що ми такого взагалі ніколи не робили. Ми, мені здається, не ставили ніколи оцінки кондитерці. Ні? Не пам'ятаю? Мені здається, що не ставили. Але я хочу, щоб це був перший раз, коли ми це спробували принаймні зробити. Давай. Я в дитинстві був фанатом, та й, в принципі, зараз, напевно, з'їсти ввечері печиво якесь і запити це молоком. Це ж просто неймовірний кайф. А ця булочка, вона дійсно пропитана. Ти її просто коли кусаєш, я не знаю, що це крем чи щось таке, він настільки відчувається з молоком. Це такий буст, це настільки смачно. А ти зрозумів? Ти ж знаєш моє ставлення до молока. Ти бачив, що тільки що було? Я з'їв булочку, запив молоком, і я себе не гвалтував. Мені реально було смачно, я в цей момент відпустив і спробував насолодитися, і в мене, вийшло. Тому що ця булочка, вона ніби створена для молока. Слухай, ну це
Ну, Це мінімум 4, це мінімум 4. але це насправді настільки вишукана, а що дуже важливо, локальна страва, що я би насправді тут навіть зробив виняток і поставив би 5. Друзі, Шулик тільки що отримав 5. Ти згоден? Я згоден. Блін, це потрібно скуштувати. І оце дуже яскравий приклад того, як автентичні національні страви, які, може, вже десь відшуміли і їх не їдять постійно наряду з круасанами, відроджуються і відроджуються в такій неймовірно потужній формі. Всі беремо приклад з фотографа і відроджуємо національні страви в такому надкрутому вигляді. Ми приїхали в ресторан при готелі, який має гучну та патетичну назву «Палаццо». І, будь ласка, приберіть дітей від моніторів, тому що зараз мені тут зроблять лизень. А що це означає? Зараз ми з вами побачимо. Ходімо. Палаццо – це вельми буржуазний готель. До речі, один з кращих в місті. А також затишний, аристократичний, а головне, кажуть, дуже смачний ресторан. Перевіримо на прикладі традиційного полтавського лизня, себто яловичого язику. Отже, у складі страв, власне, варений язик, картопляне пюре, гірчиця в зернах, печериці, вершки, шпинат, мікс зустрічного соусу та соусу світ чилі. Оце компанія. Поїхали. Для початку розрізаємо варений язик навпіл, розігріваємо рельєфну пательню і розміщуємо на ній наш майбутній стейк. Перевертаємо і засмажуємо обабіч. Викладаємо на пергамент, тільки гляньте, який апетитний візерунок. Далі ретельно змащуємо наш лизень глазур'ю з соусу світ чилі та устричного соусу і ставимо його в духову шафу. Поки язик запікається, готуємо соус. Топимо на пательні вершкове масло і обсмажуємо на ньому печериці разом із свіжим тім'яном, гірчицею в зернах та вершками. Аромат термосполучення зерен гірчиці і вершків просто невимовно прекрасний. Трохи бульйону, сіль, перець. Готово. Тим часом дехто завершив термічні процедури. Дивіться, який запечено карамелізований красень. Нарешті подача. Файне картопляне пюре, тушковані з вершками гриби з усібіч і звабливий засмаглий лизень по центру композиції. Зелена олія по колу, листя шпинату, фініта. Дякую вам. Язик. Смачного. Дякую. Ох уж ця Полтава. Ви гляньте, нам подали не один лизень, а 2 різних. З цим лизнем ми вже знайомі, а цей запечений в духовці разом із водоспадом з грибової маченки та шаром ніжної моцарелли. Пан Котляревський дуже багато писав про лизень. І полтавчані, вони ніби захопили цей інгредієнт і тепер вважають його полтавським. І мають для цього всі підстави. Процитую Котляревського. І Енеїду. Тут юшка з фляками, з кишками, телячий лизень тут лежав. Тут лежав? Тут лежав. Лизень 1, лизень 2. Боже мій. Класно виглядає, слухайте. І класно називається. Я тепер ніколи не буду використовувати слово «язик», тільки лизень. Бо це так ніжно. І навіть трошки еротично. А от як виглядало, так і на смак. Навіть трошечки краще. Я взагалі дуже поважаю язик за його надніжну, волокнисту, пружню текстуру. Ну, впевнений, ви знаєте. І тут в сукупності з ніжним пюре, з солодким, гострим тайським чилі-соусом, це прям очманіло співпрацює. Але є дещо, що мене здивувало, це те, як співпрацюють вершки з гірчичними зернами. Я коли був на кухні, від аромату майже занепритомнів. А тепер я ще смакую, і на смак це так само дивовижно. Отже, оце все разом змішалося, і результат... І знову, вже не перший раз в Полтаві, я отримую страву, на яку я із задоволенням би повернувся. Лизень номер 2. Так, як це їсти? Яка скоринка. Та що таке? Коротше, це щось середнє між жульєном, м'ясом по-французьки, але з язиком. Але за рахунок язика він просто більш ніжний, ніж зазвичай. В м'ясі по-французьки, зі свининою, наприклад. Отже, і це, як каже один тревел-блогер на ім'я Антон, рекомендаціон. Боже, прям поезія вийшла. Значить, я
Перший раз, до речі, коли мені виделку окремо поклали. Повага. Повага. Я вже поважаю цей заклад. Я великий шанувальник язика. Він дуже естетично виглядає, але, як каже одна поговорка, тримай язик за зубами. Класно придумав. Тому досить слів, потрібно їсти. Чого він такий ніжний? Бо я звик до того, що язик – це така, щільна історія. А тут він просто прям дуже ніжний. Блін, це дуже смачно. Топчик. Це прям для мене така 4 з мінусом. Прям З мінусом? бо я звик до того, що 4 – це... Ні, 4. Це дуже смачно. 4, так. 4. Угу. Дивись меню. Мені здається, що обидві страви – це дуже смачно. Дуже смачно і дуже смачно. От прям без питань. А тепер ми покажемо вам, де в Полтаві з'їсти смачний шматок якісного м'яса. Власне, ось тут. Це м'ясний ресторан «Шейд», і тут готують правильні стейки. Ми в ресторані «Шейд», і це місцевий полтавський хай-енд заклад. І оскільки це м'ясний ресторан, то ми зараз замовимо собі класний мармуровий аргентинський стейк з чорного ангусу. Як же приготувати смачний стейк? Все просто. Головне – це правильний, якісний шматок м'яса, і сьогодні у нас з цим все окей. Оскільки у нас є мармуровий рібай 21 дня вологої витримки з аргентинського чорного ангусу. Це така порода бичків, якщо що. Ось наш красунчик. А це 4 види перців – часник, розмарин та вершкове масло. Посипаємо стейк подрібненою сумішю з 4 перців без солі, поливаємо і дбайливо обтираємо оливковою олією і відкладаємо в тепле місце, щоб стейк нагрівся до кімнатної температури. Викладаємо на гриль часник, притискаємо, ось такий він тепер засмаглий, посипаємо сумішю перців і в пательню. Стейк відпочив, і ось вам Family Portrait. М'ясо, розмарин, часник. Нічого зайвого. Викладаємо рібай на розпечений гриль і смачно смажимо м'ясо. Подивіться. Тепер перегортаємо, додаємо розмарин та розчавлений часник. А за цим добрий шматок вершкового масла, яким натирається все скрізь, від грилю до стейку. Запечатуємо м'ясо з усіх боків. Боже, яка спокуса! М'ясо готове. Тепер соус, стейк, запечений часник, крупна сіль, рожевий перець, розмарин, сфера з масла зі спеціями і на стіл. Дякую вам. Виглядає переконливо. Який м'який. Дуже ніжний. Подивіться. Яке запашне. Це дуже соковитий, дуже ніжний і дуже яскравий стейк. Якщо порівнювати його з австралійським вагю, який ми куштували в Одесі, то він не тане у роті, але він дуже м'який і з таким дуже прямим, безкомпромісним яловичим смаком. Гарний, правильний стейк – це завжди дуже смачно і, звісно, дорого. Але це неможливо порівняти з якимось биточком зашийки, який ви зробите вдома. Вдома таке зробити дуже складно. Я прям сильно кайфую і час від часу дозволяю собі такий потужний стейк, тому що це така первісна, така дика тваринна, неприборкана історія їсти м'ясо з кров'ю. І це прям сильно збуджує. І от я поки дивився, як готується цей стейк, я був як на голках весь. І зараз отримую величезне задоволення, поїдаючи його. І, знову ж таки, порівняно з, наприклад, вагю, який ми їли в Одесі, це набагато дешевше. Це смачно, вишукано і дуже ніжно. А зараз буде наш фінальний сюжет, якого в цьому епізоді просто не могло не бути. Тому що на Полтавщині є одне дуже особливе місце, яке всі в цілому і так знають, але обминути його неможливо, бо воно легенда. Верхоли – це, мабуть, перший в Україні сучасний готельний комплекс. Без вензелей, псевдорозкоші та позолочених канделябрів. Дуже стримані та одночасно вишукані спа, шале, приватні будиночки дизайну прекрасних йот-груп. Сучасне українське мистецтво в екстер'єрах та інтер'єрах, басейни, озера, алеї. Ну і головне – це неймовірний недоторканий сосновий ліс, в який все це органічно і обережно було вписано. І це створило справжню синергію, створеного природою та створеного людьми. Дуже талановитими людьми. Верхоли для мене насправді дивовижне місце. Це, напевно, перший реально стильний готель в Україні.
І він відкрився, мабуть, років 10 тому. І до сих пір, кожного разу, коли приїжджаєш сюди, він виглядає свіжим і все таким же стильним. Це, таке кунг-фу у людей, які його зробили, робити щось не тимчасове, не просто модне, а те, що з роками не губить своїх властивостей і навіть, можливо, стає кращим. Зараз ми спробуємо, чим тут годують. Що я вам скажу? Кухня тут вау. Дуже багато кухарів, купа паралельних процесів. Уявіть, треба одночасно готувати сніданки, фуршети, рум-сервіс, гостей в ресторані годувати. Коротше, справжня фабрика. Ну а нам сьогодні готуватимуть кістки та мізки. Погнали! Наші інгредієнти: кістка яловича, томати, кінза, шалот, ікра щуки, місо-глазур, оливкова олія, хліб. Зараз ми годину готуємо кістки сювіт при температурі 72 градуси. Далі відправляємо кістки запікатися в закритий гриль Хоспер при температурі 400 градусів. Перегортаємо, вкриваємо місо-глазур'ю і назад. Тим часом робимо все інше. Підготовлюємо хліб, перебираючи скоринкою, нарізаючи його трикутниками, тостуємо його, далі ріжемо зелень, змішуємо томати, цибулю, шалот, власне зелень і оливкову олію. Солимо, перчимо, мішаємо. Хліб готовий, кістки запечені. Можна викладати. Розміщуємо на спеціальний папір 2 краплі місо-глазурі і високохудожньо розтираємо їх. Далі інсталюємо кістки, а на них зверху обережно розміщуємо томатну сальсу. Раз і два. Засмажений хліб поряд. І тепер ікру щуки на сальсу, а на ікру – мікрогріт. Готово. Диво дивне. Кістковий мозок з томатною сальсою, ікрою щуки і мікрогріном. Так, боже, яке ніжне. Так, я насправді не знаю, як я ставлюся до кісткового мозку. У мене нема сформованого відношення. Чи я його поважаю? Це при тому, що кістковий мозок в тебе все ж є. Здорово ти зауважив. Так, шаткий бутерброд готовий. Така екзотична хлібна намазка. Воно і димне, і рибне за рахунок ікри, і томатно-цибулеве, і таке запечене, і дуже-дуже ніжне. Тому що б там про кістковий мозок не казали, але він дуже ніжний. Я з'їм ще одну. Мені це своєю ніжністю зараз нагадує фуа-гра, але це ще більш ніжне. Класне поєднання. Це тобі. А це що? А, це кістка. А ти що думав? Я думав, це бутерброд. Я так клянусь. Тюрма? Це ікра. Це кістка. Де оце? Там, це ікра. А це мозок. Саме тому її так мало. Ну так, тут і не дуже багато. Ну, як в мене, в принципі. Я нічого не зрозумів. Де ще? Тримай. Угу. Все одно не зрозумів. Дай мені, будь ласка. Ти знаєш, ти от кажеш, що я, трошки еволюціонував в гастрономічному сенсі. А от я куштую такий бутерброд, умовно, і я взагалі нічого не відчуваю. Хліб відчуваю і все. Насправді з їжею дуже просто. Вона тобі або подобається, або ні. І тут не треба розбиратися. Це другий варіант. Буває таке. Вибачте, я хочу вибачитися перед шефом, перед всіма. Я от зрозумів, що для мене їжа повинна бути зрозумілою, з таким дуже відчутним, конкретним смаком. Якщо це якісь полутона, я ще своїми розвиваючимися рецепторами я її ще не відчуваю. До ікри щуки я ще не дізрів. Слухай, я думаю, що якщо б тобі зараз дали гріночку з гарним шматом вершкового масла і великою ложкою ікри щуки, ти б дуже швидко зізрів до неї, правда? Я вже зізрів. Неси. Шановна громада, декілька наших думок з приводу того, що ви зараз побачили. Полтавщина – це дуже крутий, дуже самобутній і, на жаль, дуже, як на мене, недооцінений регіон з точки зору їжі. Купа смачних локальних страв, купа історії
І все це в 4 годинах від Києва. Це абсолютно унікальне гастрономічне місце. І цікаво, що зараз ця його гастрономічна унікальність, вона дуже локалізована. А я мрію, щоб стався великий культурний гастрономічний вибух, і автентичні полтавські страви можна було скуштувати де завгодно, наряду з дерунами, наряду з бограчем, в різних ресторанах по всій країні. В Києві, в Одесі, у Львові. Бо Полтава неймовірна, і полтавська їжа неймовірна. Ми сюди точно повернемось. Я повернуся сюди, да. Мені дуже сподобалось. І вам радимо.